Про дитячий благодійний проект «Місточки дружби» поговоримо з нашою ранковою гостею. До студії «Нового дня» завітала Наталія Пігур, організатор дитячого благодійного проєкту «Містечко дружби». Вітаємо вас! Доброго дня! Для початку хотілося б розказати нашим телеглядачам, що ж це за такий дитячий благодійний проєкт і в чому полягає його суть. Ми створили цей проєкт більше ніж 2 роки тому. Він проводиться раз на 2 місяці. Його ціль – це сплатити і дітей нашого міста, також дати їм можливість поспілкуватися, пограти, зробити щось корисне. Ми проводимо майстер-класи, проходить ігрова пізнавальна програма, а також одною з цілей нашого проєкту є збір грошей для дітей. Ми співпрацюємо з декількома фондами, один з них – благодійний фонд «Соняшник». Це, ну, в основному це онкохворі дітки нашої Миколаївської лікарні. І ми збираємо кошти для цих діток. І, мабуть, навіть не сам збір на благодійному ярмарку моє ціллю, а щоб більше людей дізналися про цих дітей і допомогли, змогли допомогти їм не тільки на самому святі, але і потім. Одне з таких свят буде проходити вже 27 травня. 28 травня. Хотілося б дізнатися детальніше, як це буде проходити і хто може долучитися. Долучитися можуть всі. Ми запрошуємо всіх, тому що для нас дуже важлива допомога. Постійно до цього проєкту долучається хтось. З нами постійно співпрацює оберіг, організація. З нами співпрацюють, ось зараз це свято буде присвячено дітям з обмеженими можливостями. І вони також приймають активну участь у підготовці. Приймають вчителі, прості люди, просто проводять майстер-класи. Приходять дуже багато, ну, ми звертаємося до організацій, які можуть нам допомогти в проведенні самого свята, дати нам аніматорів. Тому ми запрошуємо всіх бажаючих. Хотілося б також дізнатися, зрозуміло, що багато партнерів, багато підтримки, але хто є основними організаторами, основними ідейними натхненниками? Ну, ідейними натхненниками це почалося якось від нас, а потім були вже долучені інші організатори. Але я не можу сказати, що хтось є, ну, постійний, але ось постійний, хто з нами співпрацює, це благодійний фонд «Соняшник», це оберіг. В цьому, на цьому святі ми будемо проводити спільно з Р500. Угу. Вони будуть також допомагати активно і в проведенні, дають апаратуру і необхідні матеріали. І ми сподіваємося, що всі миколаївці також долучаться і будуть організаторами цього проєкту. Кошти, які будуть зібрані з концерту 28 травня, чи є вже на них якась ціль, чи це просто буде надано у фонд допомоги онкохворим діткам? Ні, є ціль, є хлопчик, Сазоненко Олександр. Він потребує хіміотерапії, дуже дорогі ліки, і нам необхідно зібрати ще, закінчити. Тобто він вже пройшов пів курсу лікування, але треба закінчити, там дуже великі кошти. Він з села, з багатодітної сім'ї, і вони не мають можливості оплатити йому лікування. Хотілося б ще раз нагадати нашим телеглядачам точну годину, точну дату, коли вони можуть прийти, приєднатися до концерту. По-перше, приєднатися морально, надихнутися вашою ідеєю, а по-друге, дійсно допомогти хворій дитині. Початок самого свята буде о 16 годині на площі Соборна. І ми чекаємо всіх, всіх дітей, всіх друзів, всіх батьків, також бабусь, дідусів, всіх, хто захочуть приєднатися до нас, ми будемо дуже раді. Ну, взагалі-то буду проходити День сім'ї, і він почнеться о 13:30, а далі плавно переходити в наше свято. Хотілося б також дізнатися, ви кажете, що впродовж вже 2 років, що 2 місяці проходить фінальна точка проєкту. Це що 2 місяці ви комусь допомагаєте, чи що 2 місяці? Так? Хотілося б тепер дізнатися, кому була надана ця допомога і, можливо, навіть узнати вже ваші результати, чим можете похвалитися? Ну, ми можемо похвалитися тим, що за цей час ми допомогли, ну, близько, мабуть, 12-15 дітей було. Які результати? Ну, по-перше, були вирішені деякі проблеми, які
на які не хотіли звертати уваги. Може, хтось. Це, наприклад, допомога діткам, які займалися дітям-інвалідам, які займалися вдалі, і було припинене фінансування після ефіру, після нашого свята. Знову воно поновилося, діти можуть далі займатися, вони проходять реабілітацію. Також було, ми допомогли Фісенко, наприклад, Стьопі, Каті. Багато дітей було із опіками, зверталися різні сім'ї. Ми не обов'язково брали з фонду, ми брали дітей, ті, хто зверталися, ті, хто казали про допомогу. Мальченко, ось, наприклад, Тонечки, вона теж проходила лікування за кордоном. І я ж кажу, що якби основна ціль – це саме навіть не ті кошти, які ми збираємо на самому святі. Щоб про цю дитину почули. Так. І я бачу, що звертають увагу і надходять кошти для лікування цих дітей. Чи кожна родина, у якій сталося лихо, дитина потребує допомоги, можуть звернутися до вашого фонду і попросити допомоги? Ну, я не є представником фонду, я просто організую цей проєкт, представник Олена Радкогла, це благодійний фонд «Соняшник». Так, я знаю, що вона не відмовляє нікому і дуже рада допомогти, і дуже багато робить від себе. Тепер хотілося б ще детальніше дізнатися про свято, яке буде проходити 28 числа. Буде запланована велика концертна програма, ви запланували дійсно великий збір коштів. Хотілося б дізнатися, чим ще будете дивувати? Можливо, є якісь родзинки, про які варто повідомити наших телеглядачів? Почнеться, всі знають, 14:30 з параду сімей, маршу сімей до Соборної. Там буде взагалі концерт. І саме наша програма «Містечко дружби» почнеться о 16:00. Ми готуємо для дітей скалодром. З нами будуть співпрацювати також туристичні організації, які будуть монтувати його там. Це наша як родзинка. По-друге, ми готуємо для них майстер-класи. Я сподіваюся, що буде організовано 8 майстер-класів. І буде дитяча ігрова програма. А ось якої направленості майстер-класи? Майстер-класи будуть розподілені по віку, за віком. Я вже знаю, що підготували роботи з фетру, підготували з паперу, також там дуже цікаві вони будуть робити заготівки. Все, що спрямоване на розвиток дитячої творчості уяви, і в них буде ця можливість. Я гадаю, що буде клас з малювання також в них. І ми ще готуємо як презентацію скоро, ми сподіваємося, що це буде у червні, буде відкриття виставки, присвячене для дітей-інвалідів. І саме на святі 28-го ми зробимо презентацію, такий маленький промо цієї виставки, і будемо чекати, що люди відкликнуться і будуть відносити до цих людей як до не тільки до особливих, а як до неповторних. Тому що саме коли я, наприклад, працювала з цими дітьми, познайомилась з ними, фотографувала їх, то для мене це такий досвід спілкування, який не можна передати словами. Тому що вони настільки відкриті, вони настільки чисті, і нам треба вчитися в них. А ось чи потребують ці дітки, хворі дітки, наприклад, на онкозахворювання, чи потребують, окрім коштів, якоїсь моральної підтримки, щоб до них приходили і показували, що вони важливі? Так, звісно, вони дуже потребують цієї допомоги. Фонд «Соняшник» постійно піклується, постійно їм влаштовує якісь сюрпризи і допомагає не тільки відчути фінансову допомогу, але і морально, емоційно допомагає їм відчути це тепло, яким їм так не вистачає. А ось як можна стати вашим волонтером вашого проєкту, і чи взагалі є така можливість? Так, звісно, можливість є, ми будемо всім раді. Просто написати мені в Фейсбуці «Ігор Наталія» чи за телефоном 093-53-45-940, і ми будемо всім раді. Ми сподіваємося, що наші миколаївці, наші жителі нашого міста відзовуться на цей проєкт, і ми всі зможемо зробити щось корисне для цього міста та для наших дітей. Я пропоную
Прошу ще раз повторити ваш номер телефону для тих, хто щойно схопився за ручку і блокнотик. Дякую. 093 53 45 940. Дякую вам за те, що робите таку важливу справу, за те, що допомагаєте діткам. Сподіваємось, що на вищому рівні пройде збір коштів. І дійсно, не тільки в грошах важливий момент в тому, що про цю дитину дізнаються, і вона дійсно отримає ту допомогу, на яку вона заслуговує, ту, на яку вона розраховує. Нагадую нашим телеглядачам, що до нашої студії завітала організатор дитячого благодійного проєкту «Містечко дружби» Наталія Пігор.